Співпраця пасічників та місцевих фермерів – таке є головним завданням у покращенні екологічних та економічних умов у сільському господарстві. Особливо це питання стає актуальним під час польових робіт, коли угіддя обробляють пестицидами і можливе отруєння бджіл хімічними сполуками. Як цьому запобігти та як пасічнику отримати захист від держави? Про це наголосили спеціалісти та місцеві чиновники на нещодавному семінарі бджолярів у місті Балта. Самі головні питання, які турбували пасічників на протязі останніх 10 років, це саме болюче питання стосовно того, що не було узгодженості між фермерами, які, так скажемо, обробляють поля, не було повідомлень і дуже багато було загибелі бджіл. Тому на сьогоднішній день стараються, от, спілкуючись з іншими районами, перевести трошки це таке в правове поле, щоб можна було вас захистити. Перше – це зареєструватися по місцю, там, де ви проживаєте і знаходиться ваша пасіка, в органах місцевого самоврядування. Наступний крок – ви повинні звернутися до нас, у наше управління, і зареєструватися також у нас, і отримати ветеринарно-санітарний паспорт. Останніх 4 роки є зміни в законодавстві, значить, є таке поняття, як державна реєстрація пасік. Відповідно до 39-го наказу, сьогодні оператори потужності, які здійснюють первинне виробництво, така ваша діяльність, як, значить, розведення бджіл, це є первинне виробництво. Тому ви звертаєтесь також до нас, пишете заяву безкоштовно і ми вас вводимо в єдиний державний реєстр, ви отримаєте свій реєстраційний номер, і це дає вам право те, що ви можете, так сказати, здійснювати свою діяльність і реалізовувати мед. Хто тільки для себе тримає пасіку, я маю на увазі, не продає мед, тому така реєстрація не обов'язкова. Що хочу сказати по лабораторному контролю? На сьогоднішній день наша лабораторія, міжрайонна Балтська лабораторія, вона акредитована в Європейській системі стандарту ISO 17025. Вона має право, так як вона акредитована і уповноважена сьогодні Національним агентством на проведення відповідних вимірювань, вона обслуговує 7 районів області, наступна регіональна Одеська лабораторія. Тому по підмору матеріалу на інфекційні захворювання, дослідження меду, будь ласка, звертайтеся. Якщо цікавить калькуляція, я скажу, 10 бджолосімей по дослідженню буде коштувати 28 гривень 80 копійок. Дослідження меду коштує 308 гривень 26 копійок, а дослідження на інфекційні захворювання 10 бджолосімей 28 гривень 70 копійок. Чи здійснює лабораторія Балтська дослідження у випадку потрапи бджіл? На жаль, в галузі акредитації ми не могли забити ці дослідження. Чому? Тому що воно вимагає відповідного обладнання. У нас його, на жаль, немає. Яка найближча лабораторія, яка здійснює такі дослідження? Одеська регіональна, ну, а швидше, навіть, навірно, скоріше, це все-таки центральна наша лабораторія в Києві. Раніше були норми дослідження. 10% досліджується, допустимо, в мене 100 сімей є. 10 сімей ми досліджуємо, от, тільки 10%. Так чи може по-інакшому? Ну, в принципі, закон гласить так, що 10% від наявності, скільки є пасік. В даний час галузь бджільництва, як і галузь сільського господарства в Україні, так і на території Одеської області, динамічно розвивається. Відносини щодо розведення, використання та охорони бджіл, виробництва заготівлі продуктів бджільництва регулюються та визначаються законами України про бджільництво, інструкції щодо проведення та ліквідації хвороб і отруєння бджіл та іншими нормативними документами. На сьогодні актуальним питанням налагодження дієвого діалогу між пасічниками, агровиробниками, органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування та безумовним дотриманням ними цим вимог чинного законодавства. Одним із найбільших каменів спотикань на шляху пасічників є отруєння бджіл пестицидами або хімічний токсикоз. Пестициди проникають в організм бджіл з кормом, водою при безпосередньому контакті, що найбільш небезпечно. Профілактика отруєнь бджіл базується на безперечному дотриманні вимог законодавств України про бджільництво, про захист рослин, про пестициди, як агрохімікати, державними санітарними правилами і нормами та інструкцією щодо попередження та ліквідації хвороб і отруєнь бджіл,
фізичні, юридичні особи, які застосовують засоби захисту рослин для обробки медоносних рослин, згідно статті 37 Закону України про бджільництво, зобов'язані не пізніше, ніж за 3 доби до початку обробки через масові засоби інформації попередити про це органи місцевого самоврядування, пасічник, пасіки яких знаходяться на відстані до 10 кілометрів від оброблюваних площ. При цьому повідомляється дата обробки, назва препарату, форми і метод застосування, ступінь і строк дії токсичності препарату. Порушення законодавства в галузі бджільництва тягне за собою дисциплінарну, адміністративну, цивільно-правову або кримінальну відповідальність згідно з законами України. Відповідальність несуть особи, винні у непівідомленні, приховані або наданні неправдивої інформації про виникнення загрози бджолярам при застосуванні ЗЗР, а також у порушенні технології вирощування сільськогосподарського та іншого призначення, що призвело до погіршення умов у ареалах розселення бджіл. Спеціалісти управління фітосанітарної безпеки контролю в сфері насінництва та розсадництва проводять роз'яснювальну консультативну роботу за відповідною тематикою, наради, лекції, бесіди, круглі столі. Друкують у районних ЗМІ статті, розміщують інформаційні повідомлення на сайтах РДА, районних рад, на сайтах територіальних громад. З початку 2020 року організовано та проведено в районах області 12 нарад із залученням представників райдержадміністрацій, об'єднаних територіальних громад, суб'єктів господарювання, що займаються бджільництвом, суб'єктами господарювання, що займаються вирощуванням сільськогосподарської продукції, щодо дотримання законодавства в сфері захисту рослин, використання пестицидів та агрохімікатів при вегетації рослин з метою уникнення випадків отруєння бджіл. На сайті Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області розміщені методичні рекомендації для бджолярів та ролик. Декілька років тому, коли ми ставали і просили агробізнес спробувати бути разом, не всі ці питання розуміли, не всі їх підтримували до того часу, поки проблеми одного або іншого не стали проблемами всіх. Після того створилася асоціація і почала працювати. Я хотів би просити, особливо пчеловодів Балтського району, залишитися сьогодні і проговорити для себе. І ми готові вам допомогти, і зараз я це озвучу, у питаннях організації асоціації на території нашої громади, нашого району. Чому це потрібно? Тому що з одного боку є ви, з іншого боку є ряд процесів, пов'язаних із виробництвом меду, з його реалізацією, але найбільше, що я сьогодні чую, бачу, знаю, це питання, пов'язані з відношенням з фермерами, з товаровиробниками, особливо в період внесення засобів захисту рослин на полях, від чого страждають те, в що ви вкладаєте свою любов, силу і кошти. Якщо сьогодні буде асоціація, Балтська міська рада готова бути майданчиком. Зрозуміло, що є сьогодні відповідний адміністративний кодекс, в рамках якого регулюються ці питання, але поруч з цим є і процеси, які, я вважаю, можуть бути більш ефективними, чіткої координації бджолярів та фермерів з одного боку. З іншого боку, мені здається, що найближчі роки той курс, який взяв депутатський корпус, пов'язаний з вирощуванням і відновленням садоводства і садівництва на території нашої громади, із максимальним залученням і створенням малих і середніх фермерських господарств, опосередковано буде давати можливості вам для розвитку. Ми готові стати майданчиком для комунікації відносно старту і відносно вирішення тих або інших питань, які ви в більшості випадків складно і самотужки вирішуєте на своєму рівні. Чи є на даний момент на базі Балтської ОТГ або відповідальна особа, або склад якоїсь комісії, яка у випадку потрапив в бджіл, буде входити до такого складу? Є профільна депутатська комісія Балтської міської ради, є адміністративна комісія, але в більшості випадків ці питання вирішуються через заяви і адміністративні протоколи Головного управління Нацполіції Одеської області в Балтському районі. У практиці ми зіштовхуємося з такими проблемами, що, наприклад, якщо потрава здійснилася з п'ятниці на суботу, і якраз ці 2 дні припадають на суботу та неділю, коли органи місцевого самоврядування не працюють, і якщо відповідальної особи немає, то виходить, що і... Тут трохи по-іншому. 99% випадків це все знаходиться на території сільських населених пунктів, де староста по суті, завжди є на місці, бо є контактні телефони, і це вирішується. Ну, я розказую, ті 3 кричущих випадки, які були, вони були, один із них був в неділю, 2 було в робочий тиждень, їх оперативно вирішили, але це результат. Я все ж таки пропоную йти на опередження.